На висоті 800 метрів над рівнем моря на Міжгірщині неподалік села Нижні Студени розмістилася єдина у світі найвисокогірніша плантація лохини. Тут саме збирають перший врожай. По вкусу нагадує нам чорницю, чорну ягоду, яфину. Але вона набагато крупніша і набагато смачніша. Вона солодша. Вона є дуже корисна тим, що, як кажуть лікарі, вона оберігає нас від ракових клітин. На 2 гектарах із 10 фермерського господарства Ласки заклали 6000 кущів. Це тільки сортів лохини, придатних для вирощування на високогір'ї. Найнапідходящу для наших умов – це лохина. Вона любить кислий ґрунт, вона є досить морозостійка, невибаглива до шкідника. Посадили ранні кущі – це дюк, ми посадили середній сорт – це Блюкроп і Нельсон, і пізній Еліот, для того, щоб вже визначитися, чим досаджувати наступну залишок плантації. Унікальна плантація має усі шанси стати туристичною родзинкою Міжгірщини та й Закарпаття. Адже гості краю приїздять сюди, аби сфотографуватися та поласувати екопродуктом місцевого виробництва. Знаходимося в такому туристичному регіоні. Біля нас буде проходити так зване мале карпатське коло. Поряд є кілька туристичних комплексів, напроти нас чудова Боржава, цілий Боржавський хребет, туристів багато. Вдало вкладені інвестиції – приклад для інших підприємців, як можна господарювати у гірській місцевості. Садівництво займаються люди, я їх називаю лідерами. Лідерами в своїй галузі, лідерами в своїх населених пунктах. Давайте допоможемо і не будемо збирати тільки дикоростучу яфину, а посадимо такі плантації, які дозволять нам успішно вивести, підняти економіку гірських регіонів наших Карпат. Крім поштовху для розвитку туризму, це додаткові робочі місця і заробіток для тутешніх. Це надходження у місцеві бюджети і використання коштів на благо жителів регіону.